87,5 мільйонів гривень заборгували жителі Тернопільщини за воду та газ. Про це повідомили представники підприємств, які постачають ці послуги. Кажуть, воду та газ поки нікому не відключали. Начальник відділу розрахунків Тернопільводоканалу повідомив, що за водопостачання та водовідведення станом на 1 січня заборгованість майже 50 мільйонів. Споживачі, які не повністю розрахувалися, їм може нараховуватися пеня з одного боку, з іншого боку наше підприємство буде зобов'язано відновити роботу з припинення надання послуг чи то водопостачання, чи то водовідведення. Пеня нараховується за кожен день прострочень в розмірі 0,01% від суми прострочень. У січні, каже Руслан Бурмас, пеню ще не нараховували. Так само по припиненню надання послуг наше підприємство в січні місяці таке припинення не проводило. Робота з припинення надання послуг буде відновлено з лютого місяця. Зараз формуються списки з переліком таких боржників. За словами директора Тернопільоблгаззбут Володимира Цебака, заборгованість за газ становить 37,5 мільйонів гривень, не враховуючи платіжки за січень. З них взяти, наприклад, 68 абонентів мають заборгованість більше 20 тисяч. 286 абонентів мають заборгованість більше 10 тисяч гривень. Згідно постанови 1405 від 28 грудня, ми наразі ще нікого не даємо на відключення, даємо попередження. Надіємося, що люди це зрозуміють і будуть оплачувати ці борги. Володимир Цебак розповідає, вже сформували списки боржників на відключення. Користувачі, які не можуть погасити весь борг одразу, можуть укласти з підприємством договір про розтермінування виплати. Як є в людини там 10 тисяч гривень боргу, ну, ми підемо на зустріч, розтермінуємо там на 3 місяці, на 4 місяці. Ну, все залежить, чи людина взагалі оплачувала, яка в неї ситуація. Пеня може нараховуватися, це 0,01% від суми за кожен день прострочки. Це буде нараховуватися при подачі справи до суду. Скільки людей на Тернопільщині боргують за електропостачання у підприємстві «Тернопіль Електропостач» нам не повідомили. Заступниця директора підприємства Лариса Кондратєва розповіла, що зараз на підприємстві формують звіти, за якими будуть визначати суму заборгованості станом на 1 лютого. Яка заборгованість була станом на 1 січня і яка заборгованість на 1 лютого. Значно буде відрізнятися, тому що побутові споживачі, знаючи про те, що їх буде відключено від електромережі, ідуть і платять. Тернополянин Михайло – пенсіонер. Розповідає, має заборгованість за різні комунальні послуги. Там є потроху всього. Може і невелика, але тим не менше це неможливо для людей, щоб брати субсидії навіть. Це практично неможливо платити. У мене пенсія 2700. Звичайно, дружина така ж сама приблизно. Нагадаю, 29 грудня 2023 року Кабінет міністрів України видав постанову номер 1405. Цим документом уряд скасував мораторій на відключення комунальних послуг користувачам, які мають заборгованість. Такий мораторій діє від початку повномасштабної війни.